Доброго дня. Продовжую знімати відео про зимові груші. Значить, я вже розказував, що тут вже під власною вагою. І що тісно, груші починають осипатися, причому не гнилі, а цілі груші. Тому вирішив трошки зняти урожай, розвантажити і дерево, та і гілку. От, на такі гілки будь-що може просто поламатися. Тому зараз почну з Анджеліс. От на сонці, от зараз оцей плід зірву. Ну оцей, давайте. О, ну так ще тримається. Ну от така груша, вона потім лежиться. Взагалі смак бездоганний. Дуже мені подобається цей сорт. Взагалі, як в тому році в захваті був від лежкості, лежить не так довго, як хотілося, як, наприклад, тут шинлі, та взагалі може до літа лежати. Так, зараз я обірву і ось може штук 5-7 і зважу. Ось трошки розгрузив дерево. Як я вже казав, груші, особливо зимою, це така річ, що тут треба вгадати. Коли їх знімати із дерева на зберігання, на дозарювання, бо рік на рік не припадає, і фальстарт зробити, теж вони будуть швидко перестигати. Пізно зняти, вони на дереві будуть. Ну, зараз я знімаю, щоб просто розвантажити трошки дерево. Так, тут уже знімав я простриську, отакі бомбяки. За 500 грам. Зараз подивимося, що... Ну, там трошки перегрузив я. Ну, подивимося. 339. Так, штук 3-4 зважу. 400. Ну, не такі, хоч і менші за стрільську, але такі масивні, важкуваті. Так, плотні, щільні. 387. Ну, це ту саму більшу грушу. Так, 419. От, чудово. Хай дозарюється потім. Будемо дегустувати, яка вона буде цей рік.